інтереси громадян України, які проживають на території Криму, будуть захищатися нашими органами державної влади. Ви знаєте, що зараз в парламенті знаходиться закон про окуповані території, законопроект і про тимчасово окуповані території. Я переконаний, що найближчим часом цей законопроект має бути прийнятий, тому що він саме передбачає в тому числі і питання щодо захисту конституційних прав громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях. І ті громадяни, які залишаться в українському громадянстві, вони будуть отримувати максимальне сприяння і допомогу від наших органів влади. Це буде допомога, пов'язана з захистом їхніх майнових прав. Ви знаєте, що цей законопроект передбачає юридичні гарантії фіксації прав власності на об'єкти нерухомості, які знаходяться в Криму за нашими громадянами. І так само інших прав і свобод, які Україна буде відстоювати, в тому числі і в міжнародних організаціях, щодо кожного громадянина, який перебуває на тимчасово окупованих територіях.